Наталку, вітаю з прем'єрою пісні «Собака хіт». Автором цієї пісні став Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла». Чи можете нам наспівати? Хіт, порви нас, як собака, бісквіт. Порви нас, як собака, біс. Ну, насправді ця музика зовсім не схожа на музику Тараса Тополі. Таке питання: чим ти надихався, коли писав ось ці рядки? Порви, як собака, бісквіт. Ну, от виявляєте, оцього підбуля, який на шмаття розриває просто будь-що, як бісквіт, воно розлітається. В мене ці образи малюються. Цей новий хіт ми почуємо на вечорі прем'єр від «Світського життя». Пісня – це подарунок Наталці на весілля. Ми на весіллі були. А ти, я так розумію, весілля пропустив. Тарас був ключовий при усіх подіях, які були дуже важливі. Я свічку лише не тримав. А першу шлюбну ніч. Так, взагалі, да, я поруч десь завжди. Саму пропозицію Женя робив на концерті групи «Антитіла» у Львові. І саме з Тараса рук я отримала папочку, де я думала, що я буду зачитувати грамоту там про те, що там їздимо на фронт, допомагаємо хлопцям. Думала, от зараз буду якусь там державну там писульку читати, а тут відкриваю, там пише: «Виходь за мене заміж». І Тарас усміхається, а бачу, Джексон іде з величезним букетом. Пластиною титановою блищить зі сцени. Не кожен артист на таку афіру погодився, тому що ніби так все серйозно, особливо гурт «Антитіла» співає серйозних пісень. І тут вклинюється ось ця шлюбна історія, пропозиція руки і серця. Ніби все це трошки дисонує. До нас дуже часто підходили з проханням допомогти освідчитися. Тобто це така от якась цікава для людей штука. І вона дійсно, коли на великій аудиторії людей пропонуєш свою руку серця, вона каже так, і це все так, правда, скажи? От. Але у нас було декілька історій, після яких ми дуже обережно підходимо до того, щоб приймати участь в таких от авантюрах, як ти кажеш. Тому що наречені казали ні? Вони казали ні, демонстративно вставали, фукали, виходили з залу, цей спригував зі сцени, біг за ними, і знаєте, як в тих американських фільмах,